Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Даниців. І сьогодні наша чергова радіопередача присвячена Всеукраїнському дню бібліотек. Цей день символізує визнання суспільством та державою високої ролі бібліотек як центрів збереження, примноження, безцінної культурної і наукової спадщини, а також є даниною поваги до людей, які там працюють. Написано у вітанні міського голови Стрия Романа Шрамов'ята з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. В усі часи бібліотеки, говориться у вітанні, були джерелом отримання різноманітних знань, надбаних людством. Сьогодні книгозбірні – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які виносять вагомий вклад у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадянського суспільства. Бібліотеки є тими інформаційними ланками, які поєднують читачів і управлінські структури, роблять діяльність органів влади прозорою і відкритою для населення. Шановні бібліотекарі нашого міста, говориться у вітанні, ви завжди були і залишаєтеся справжніми помічниками і порадниками на шляху до вершини знань і мудрості, збирачами духовних скарбів, провідниками у світ нового і непізнаного. Саме ви допомагаєте своїм читачам бути обізнаними у сучасних проблемах, пізнавати реальну картину світу, ви знаходите і впроваджуєте нові форми спілкування з читачами, берете участь у створенні сучасного інформаційного простору, сприяєте формуванню моральних принципів підростаючого покоління. Тож нехай і надалі ваша сумлінність, високий професіоналізм, життєва цілеспрямованість допомагають зберігати і примножувати інтелектуальний і культурний потенціал нашого міста, краю. Бажаю вам, говориться у вітанні, нових ініціатив, цікавих перспективних проєктів. Нехай ваша праця завжди користується заслуженою повагою у суспільстві, знаходить гідний відгук у людських серцях. Міцного вам здоров'я, щастя, благополуччя, миру і злагоди. Це був текст вітання міського голови Стрия Романа Шрамов'ята з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. І наша радіопередача сьогодні теж присвячена цьому дню. А у нас у місті ювіляр. Книгозбірня міста святкує свої 80 років. Це Стрийська центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича. І сьогодні у нас в гостях її працівниці Ірина Багрич та Уляна Ланкевич. Чи можете ви світ цей уявити без сонця, солов'їв чи без лелек? Без книги теж ми не змогли б прожити. І зникло б людство без бібліотек. На стелажах дитячі сни казкові, і пристрасті, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво мус, і сміх. Якщо забракне серцю таємниці, захочеться торкнутися святого, то підійдіть до щедрої полиці, торкніться книги, джерела усього. Свої проблеми, прикрощі й турботи залиште поза сутністю далеко і подаруйте серцю насолоду, пориньте в мудрий світ бібліотеки. 30 вересня уся бібліотечна спільнота України відзначає наше професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. А ми з вами відзначаємо ще й ювілей нашої рідної бібліотеки. З того дня, коли перший читач переступив її поріг, пройшло 80 років.
Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Вони – це згусток давнини, вони – це всіх епох розмова. Вони прийшли із давнини, як виспівана наша мова. Бібліотека – це не тільки книги, це концентрат спресованого часу, поєднання тисячоліть людської думки, перенесеної в життя. Це не просто сховище земної мудрості, це своєрідний оазис, де кожен пов'язує свою долю зі світом цивілізованої культури. Ми зацікавлюємося і вчимося у бібліотеках. Тут відбувається тайна знайомства з першою казкою, тут зустрічаються покоління, тут народжуються вчені, поети і винахідники. Тут дістають перлини невичерпних знань і тисячолітньої давнини. Заходячи в бібліотеку, ви потрапляєте до храму збереженого часу. Нехай і не найпередовішого, але найсучаснішого мислення, найсучаснішої літератури, і ніби стаєте його часткою. В бібліотеці часом тихо, а часом гомін між людьми. Це споконвічне царство книги, і господарюємо в ньому ми. Хтось скаже, ніби ця робота спокійна і зовсім незначна. Та є в нас і свої турботи, печалі і радості сповна. Ми цю професію обрали, і долі іншої нема. Якщо комусь в пригоді стали, життя прожити не дарма. Життєву мудрість і натхнення черпаєм із хороших книг. І всі відомі в світі вчені не стали б вченими без них. А ми немов маяк у морі тих швидкоплинних кораблів. Ведем в книжковому просторі своїх завзятих читачів. 2020 рік – це ювілейний рік для Стрийської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича. Вже 80 років поспіль наша бібліотека гостинно відкриває свої двері для тих, хто любить і цінує книгу. Елітне розташування приміщення бібліотеки на центральній вулиці двохповерхового будинку відоме і зручне для відвідань кожному мешканцю міста. А наші вітрини, які незмінно зустрічають пересічних перехожих, вже давно стали візитівкою нашої бібліотеки. Але тепер трохи історії. Перша офіційна згадка про бібліотеку датується 1940 роком. Архівні документи свідчать, що 1 лютого 1940 року у місті Стрию відкрилася центральна міська бібліотека з книжковим фондом 7 тисяч примірників книг. За перший рік існування бібліотеки книжковий фонд становив 10 тисяч примірників книг на українській, російській, німецькій, польській та інших мовах. І обслуговувала бібліотека 1700 читачів. 1950-60 роки характеризуються формуванням ядра універсального книжкового фонду. Книжковий фонд нашої бібліотеки нараховував 133 тисячі примірників за рахунок надходження з бібколектора та місцевих коштів. В 70-ті роки минулого століття послугами бібліотеки користувалися більше 9 тисяч читачів, яким видавалось понад 220 тисяч друкованих видань. 1975 рік. За високі показники в обслуговуванні читачів бібліотеці присвоєно звання «Бібліотека відмінної роботи». 1977 рік. Відбулося об'єднання усіх масових бібліотек у Стрийську міську централізовану бібліотечну систему. В центральній бібліотеці з'явилися нові відділи – комплектування і обробки літератури, відділ організації і використання єдиного книжкового фонду, методично-бібліографічний відділ. В цей час керівником бібліотеки, засновником добрих традицій, натхненником багатьох починань була Солоненка Віра Михайлівна, відданий бібліотечній справі фахівець. Під її керівництвом сформувалося ціле покоління професіоналів – Афоніна Людмила Мечеславівна, Буник Марія Михайлівна, Дмитрів Лідія Григорівна, Кащій Марія Васильівна –
Стасів Євгенія Васильівна, Щурко Ярослава Федорівна та Яремко Самгородська Людмила Миколаївна. 90-ті роки ХХ століття – період значних перетворень у бібліотеці, пов'язаних із розвитком інформатизації суспільства, етап пошуку нових форм та методів роботи в інформаційній та просвітницькій діяльності. Саме у 80-ті роки сформувався колектив з високопрофесійних кадрів та з вищою та середньою бібліотечною освітою. Своє становлення як спеціалістів пройшло багато молодих працівників. З 1986 року директором Центральної бібліотечної системи плідно і творчо працює Яремко Людмила Трохимівна. Її випало очолити колектив в той час, коли загальна кризова ситуація в суспільстві не оминула і бібліотечну справу. Енергійний, досвідчений, висококваліфікований спеціаліст. Директор живе роботою та вболіває за неї. Горить бажанням зробити бібліотеку найкращою, найсучаснішою, мобільною. Вона робить все, щоб примножити позитивний імідж Центральної бібліотеки, основного інформаційного центру міста. Перша половина 90-х років стала для бібліотеки початком переосмислення її діяльності. Визначальними стали питання національного відродження, відновлення історичної пам'яті українського народу. Бібліотечні працівники бібліотеки виступили популяризаторами народних свят, традицій та обрядів. В той час в бібліотеці працювали два клуби з інтересами – літературна вітальня та джерела. В 1991 році з ініціативи колективу рішенням виконкому Стрийської міської ради бібліотеці присвоєно ім'я Маркіяна Шашкевича. 2000 рік. Початок роботи в проєктно-програмному форматі. Наші перші проєкти – бібліотека «Інформаційне серце суспільства», «Співучість у долі», «Сучасний читач», «Сучасна бібліотека». 2007 рік. За сприянням міської влади та спонсорів у бібліотеці відкрито інтернет-центр «Відкрита інформація. Відкрите суспільство». Початок навчання бібліотекарів та користувачів новим інформаційним технологіям. Бібліотека почала надавати безкоштовні інтернет-послуги. 2009 рік. Перемога у наймасштабнішому міжнародному бібліотечному проєкті «Бібліоміст. Перший раунд», що дало змогу зміцнити матеріально-технічну базу бібліотеки. 2009 рік. Почато діяльність літературного театру «Слово». Місця зустрічі людей різних професій, об'єднаних любов'ю до книги та читання. 2010 рік. Відкритий новий відділ бібліотечно-інформаційних технологій. 2011 рік. Створення сайту Стрийської міської централізованої бібліотечної системи. 2015 рік. Участь у міжрегіональному проєкті «Бізнес-школа. Мільйон – це просто. Економічна та фінансова просвіта школярів». 2015 рік. Участь і перемога у проєкті «Громадські інформаційні центри Львівщини в режимі доступу 24/7». 2016 рік. Перемога у проєкті Української бібліотечної асоціації «Все про Європу». Читай, слухай, дізнавайся в пунктах європейської інформації у бібліотеках за підтримки програми Європейського Союзу. Відкриття в бібліотеці пункту європейської інформації «Відкриваємо Європу». 2019 рік. Перемога у проєкті Міжнародної організації з міграції МОМ в Україні. Підтримка реінтеграції ветеранів конфлікту на Сході України та членів їх сімей. 2020 рік. Перемога у конкурсі проєктів за підтримки МОМ та створення культурно-інформаційного хабу «Змінюйся, дій, твори», відкриття якого відбудеться незабаром на абонементі відділу обслуговування Центральної бібліотеки. Вже зовсім скоро наша бібліотека буде мати новий вигляд. Зараз тривають останні ремонтні роботи. Після відкриття інформаційного хабу бібліотека стане місцем, де не лише можна позичити та почитати книгу,
а й місцем, де будуть збиратися жителі міста послухати лекції на будь-який смак, обговорити різні питання, подивитись фільм або ж покористуватись безкоштовним інтернетом. Проєктна діяльність Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича – одна із основних складових дієздатності, важливий інструмент модернізації бібліотеки та професійного зростання бібліотечних працівників. Це вимога часу і необхідність сьогодення. Робота в програмно-проєктному режимі допомагає нам, бібліотечним працівникам, покращити обслуговування користувачів, сприяти поширенню доступу до інформації, розширити спектр бібліотечних послуг, покращити матеріально-технічну базу, реалізувати свій професійний потенціал, заявити про себе в соціумі. Наповнені інтерактивними заходами проєкти та програми слугують ще одним кроком залучення мешканців міста до читання і активного життя в громаді. У нас безкоштовно можна ознайомитися з інформацією органів влади, зареєструватися на тестування з незалежного оцінювання якості освіти, користуватися електронними підручниками, зареєструвати дитину в дошкільну установу, здійснити пошук різноманітної інформації в інтернеті, скористатись скайп-зв'язком, вивчати іноземну мову або перекладати тексти за допомогою онлайн-словників та перекладачів, здійснювати сканування документів, збереження інформації на електронні носії, роздрук документів, копіювання на магнітні носії, електронну доставку документів, тематичний підбір літератури, добірки посилань на корисні інтернет-ресурси, довідки, замовлення книги по телефону. Для багатьох поколінь наших читачів книгозбірня була, є і буде вікном у світ, де вони вчились, писали, читали, думали, змінювали своє життя. Змінювалася і бібліотека. Сьогодні вона уже не та, якою була колись, але завжди залишається домівкою для тих, хто ставить перед собою нові і нові цілі. Сьогодні наша книгозбірня – це передусім місце проведення вільного часу в спілкуванні з літературою, культурою і мистецтвом, з можливістю доступу до найсучасніших інформаційних технологій. Бібліотека не боїться змін. Вона впевнена в своєму праві на існування у 21 столітті. Ми постійно прагнемо до вдосконалення. Можливо, в цьому і секрет нашого цікавого та довгого життя. Головна цінність бібліотеки – її працівники. Колектив бібліотеки складається з досвідчених та висококваліфікованих фахівців, компетентних, авторитетних практиків, які є ентузіастами бібліотечної справи. Ювілей знаної у місті бібліотеки – це особливий привід підвести підсумки багаторічної плідної діяльності, визначити знакові події в історичному поступі. Стрийська центральна міська бібліотека – це не тільки безкоштовний інформаційний центр, а й центр громадської активності в місті. Двері нашої бібліотеки завжди гостинно відчинені для тих, хто хоче впевнено крокувати життям, знати й уміти відкривати та підкорювати Всесвіт. Працівники Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича вітають всіх своїх колег і читачів нашої бібліотеки з Всеукраїнським днем бібліотек і днем народження нашої рідної бібліотеки. Невичерпного вам здоров'я, натхнення, мудрості, енергії і творчої наснаги. Бажаємо всім з оптимізмом дивитися в майбутнє і прагнути до знань і розвитку. Ми теж приєднуємося до цих привітань і нагадаємо, що сьогодні у нас в студії з нагоди 80-річчя Центральної книгозбірні міста, міської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича, а також до Всеукраїнського дня бібліотек, про Центральну міську бібліотеку імені Маркіяна Шашкевича
її історію, сучасність та плани на майбутнє розповідали її працівниці Ірина Багрич та Уляна Ланкевич. У нашій долі є чимало свят, що кличуть серце на духовні здвиги. Бібліотеці вже 80, святкує свято наша рідна книга. Вона з віків прадавніх повсякчас нас береже, як меч архістратига, як мудрий вчитель просвіщає нас, як друг любов дарує рідна книга. І з нею воїн підіймає стяг, тримає в полі гречкосій чи піги, щоб не погасло сонце в небесах, є в кожного народу рідна книга. І кожному вона, як Божий дар, як перший квіт, як зір небесних змиги, буквар у школі, Біблія, Кобзар, і кожна з них навіки рідна книга. І з нею в блисках шаблі і серпа упала долу вікова курмига. Стрілецькі сотні, вояків УПА водила на звитяги рідна книга. Вона для українців як весна, коли скресає з душ неволі крига. В руках бібліотекаря вона, немов свіча незгасна. Рідна книга, цю землю, найпрекраснішу з планет, уплутують щораз в нові інтриги. Корисніша 100 крат за інтернет була і буде наша рідна книга. І книг-творцям сплетів 100 сот вінків за те, що в земний край прийшла відлига. Хай нині присно і вовік віків святиться рідна українська книга. І її хранителі – наші славні бібліотекарі. 80 років. Для людини це вік, а для книгозбірні – лише відрізок часу. Ми ще дуже молоді в бібліотечному інформаційному просторі України, зауважує директор Стрийської міської централізованої бібліотечної системи Людмила Яремко. Але підкреслює з великою перспективою. Висока місія бібліотеки та бібліотекаря – ріднити людей з книгою, відкривати їм красу і силу слова, що може бути достойнішим. Аурою доброзичливості оточені відвідувачі книгозбірень Стрия. Одні відчувають спрагу до рідного слова, інших цікавлять новинки політичного життя України, художньої літератури, а хтось приходить просто погомоніти про різне. В бібліотеках міста чекають з радістю усіх. А Всеукраїнський день бібліотек – ще одна чудова нагода відзначити роль книгозбірні у житті кожного українця і, зокрема, підростаючого покоління. Можливість привернути увагу суспільства до ролі і високої місії бібліотекаря – просвіщати, навчати орієнтуватися у потоці інформації, сприяти оволодінню навичками пошуку та використання ресурсів на різних носіях і допомагати усвідомити значення бібліотеки, допомогти зрозуміти, що бібліотеки єднають світ, а бібліотекарі є хранителями, збирачами духовних скарбів, помічниками і порадниками на шляху до знань і мудрості. Дитяча бібліотека філія номер 6 по вулиці 50-річчя УПА-13 поєднує в собі освіту та інформування, надаючи доступ до свого фонду та відкриває електронний ресурс для читачів. У стінах бібліотеки проходять різноманітні творчі акції, голосні читання, літературні мандрівки, інформміни, поетичні круїзи, різноманітні бесіди, слайд-вікторини та майстер-класи. Родзинкою діяльності Центральної дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника є функціонування безкоштовного мультимедійного центру «Долонька добра» для дітей з обмеженими можливостями у рамках проєкту «Бібліотека. Територія добра і милосердя». Центр давно став осередком спілкування, знайомств, інтеграції дітей з обмеженими можливостями та учнями шкіл міста. Завдяки співпраці з благодійним фондом «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, молодь з особливими розумовими потребами приходить у дитячу бібліотеку, де вони знайшли друзів, у тому числі і серед бібліотекарів.
У бібліотеці в атмосфері любові і дружби діти мають можливість розкрити свої творчі вміння у мистецтві малювання, у складанні мозаїки, а сенсорні вправи в сухому басейні допомагають опановувати танцювальні рухи, які потім діти з задоволенням демонструють на виступах. Спілкуючись з дітьми з непростою долею, бачимо, як вони з задоволенням приходять в бібліотеку і як чекають цих зустрічей. Кажуть, що книга – це найкращий подарунок, особливо, коли мова йде про подарунок бібліотеці. Працівники книгозбірні філії номер 2 по вулиці Вишневій раді сповістити, що за час карантину фонд книгозбірні поповнився великою кількістю нових видань, зокрема подарованих небайдужими користувачами філії. Поповнилися новими книгами і інші книгозбірні міста. Цього року Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича отримала подарунки і від активних користувачів Анни Береснюк, Наталії Климковської, Оксани Кобрин, які подарували з власних бібліотек книги сучасних українських та зарубіжних авторів. Бібліотекарі щиро вдячні усім, хто за велінням серця допомагає бібліотекам поповнювати книжкові фонди. Про це постійно дбає і міська влада, виділяючи кошти з міського бюджету на поповнення книжкових фондів. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена Всеукраїнському дню бібліотек і нашому ювіляру – Центральній книгозбірні міста Стрия, міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича, яка відзначає нині своє 80-річчя від часу заснування. В радіопередачі взяли участь її працівники Уляна Ланкевич та Ірина Багрич. Звучав вірш стрийського поета Віктора Романюка, присвячений бібліотеці. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хороших, розумних книг, які чекають на вас у книгозбірнях міста.